Вот, и так вот. А потом начались у нас развиваться отношения из-за моей, так сказать, научной деятельности. Я тогда проводила анкетирование, и мне нужна была его помощь. Она мне помогала, как-то так получилось. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі. І малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце то є. Послухай сльози, поцілуй мої, і любов свою в долонях намалюю я тобі, моє серце то є ти. Підпишу, що ті зорі.